Вітаю глядачів програми «Доньки матері». Сьогодні ми говоримо про застуду. Чим лікувати дитину, якщо у неї температура, нежить, кашель, горло, тобто весь простудний набір. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Практично всі матусі – прекрасні фахівці в медицині, дуже розумні і легко дають поради, чим лікувати дитину, коли справа стосується чужих дітей. Але варто захворіти своєму малюкові, як все валиться з рук. Думки плутаються, а всередині назріває паніка і пульсує питання – чим лікувати дитину. Головне не панікувати, а спробувати розібратися, чому саме захворів твій малюк. І вже залежно від цього вирішувати, чим лікувати дитину в домашніх умовах. Медична назва дитячої застуди – гостре респіраторне вірусне захворювання, скорочено ГРВІ. І ознаками такої застуди у дітей є закладеність носа і нежить, сухий кашель, що поступово переходить у вологу форму, першіння в горлі і чхання, біль у горлі, зростання температури тіла до 38. Якщо ж вище перелічених симптомів додаються раптове зростання температури, озноб, млявість, головний біль, болі в м'язах, ломота у всьому тілі, сухий кашель із болями за грудиною та хрипи, то тут вже підозра на грип. І лікувати дитину необхідно під контролем педіатра. Пам'ятайте, що неправильно вилікуваний або недолікований грип небезпечний серйозними ускладненнями – бронхітом, отитом, пневмонією, ураженням нирок, невритом, енцефалітом, менінгітом. Отже, поговоримо про те, як і чим лікувати дитину при застуді. Для профілактики зневоднення організму, викликаного потінням, рекомендовано рясне, тепле, не гаряче питво. Також рідина полегшує кашель, сприяючи розрідженню мокротиння. Побороти сухий кашель у дитини допоможуть протикашльові засоби. Але не забувайте, що цими ліками не рекомендується лікувати дитину в 2 роки і молодше. А при наявності вологого кашлю слід давати відхаркувальні засоби. І варто прослухати наступні поради лікаря у нашій постійній рубриці «Поради фахівця». Весна, перші промені сонця, перше невелике потепління, вітерець і всюди сущий кашель у дитини. Безжально відбирає всі принади весняної пори та канікул. Навіть невелике нездужання відіб'є будь-яке бажання гратися на вулиці, отримувати свою дозу свіжого повітря та щирої, по-дитячому, безпричинної радості. Однак основне питання, яке цікавить батьків, дитина яких має кашель, яким чином можна лікувати кашель і які препарати варто приймати задля того, щоб кашель припинився. Давайте більш детально розглянемо цю недугу разом з лікарем-педіатром сімейної клініки Карандєєвою Галиною Іванівною. Підкажіть, будь ласка, як лікувати кашель? Кашель – це захисний механізм нашого організму. Таким чином дихальні шляхи позбуваються від пилу, бруду, інертних частин, вірусів, бактерій. Кашель може бути симптомом і не тільки захворювання дихальних шляхів, а ще це і шлунково-кишкового тракту, коли є рефлюкс, серцево-судинного захворювання, і нейрогенний кашель також може бути. Загалом кашель є не завжди патологічним, не завжди є проявом захворювання, а може бути і фізіологічне очищення дихальної системи зранку, коли ми також можемо після сну прокашлюватись. Запам'ятати треба те, що кашель лікувати не потрібно. Потрібно лікувати саме причину, яка спровокувала захворювання основне. Звикли, що є у нас сухий кашель, є вологий кашель. Сухий він більш подразнюючий, тому кожній мамі хочеться перевести якнайшвидше його в вологий, коли є виділення мокроти і дитині легше викашлювати. Якщо в нас є сухий і він продовжується більш 2 діб, це свідчить про те, що дитина або мало п'є, або не дотримується температури, вологості, немає прогулянок на свіжому повітрі, або ж є вже сигналом звернутися все ж таки до лікаря і вияснити причину, чому кашель з сухого не переходить у вологий кашель. Чому сироп від кашлю не можна давати маленьким дітям? Для того, щоб викашляти, організм задіює багато груп м'язів, і особливо це діафрагмальні і м'язи живота, черевного пресу. Як ми знаємо, дітей кругленький такий животик і м'язи преса ще не розвинені, тому діткам важко викашляти, а кашльовий рефлекс у них дуже знижений. І коли ми даємо сиропи, які
стимулює цей кашльовий поштовх, дитинка безперервно кашляє, це викликає головний біль, біль в животі і знижує самопочуття дитини. А також увагу приділити діткам, особливо які до 6 до 7 місяців, які переважно перебувають в лежачому положенні. Найгірше їм кашляти, вони не можуть викашляти. Тобто згадаємо, як ми кашляємо. Так, ми для того, щоб прокашлятись, встаємо, наклоняємось вперед. Дитинка, яка лежить, їй викашляти дуже важко, особливо якщо там буде багато мокроти. Муколітики допомагають від кашлю? Взагалі ніде в світі не призначають муколітики, особливо діткам до 4 років. Доведено, що користь муколітиків у порівнянні з частим теплим питтям однакова, але ж ми знаємо, що муколітики можуть викликати навпаки ускладнення у вигляді затоплення легень. Муколітики провокують виділення надмірної кількості мокроти, і малеча не може викашляти своїм малим кашльовим поштовхом. І тоді, звичайно, отримаємо сприятливі дуже умови для бактерій, які там можуть жити, розмножуватися і викликати вже бактеріальне запалення, коли вже треба дійсно лікування антибіотиками. Інгаляції також треба обмежувати? Дуже такий у нас поширений метод лікування, як небулайзер, розрекламований, і майже в кожній родині він є, і батьки лікують і носик, і горло, бронхи, на всі випадки життя у нас небулайзер, але насправді він потрібен у декількох випадках. Тільки це ларингоспазм або несправжній круп, це обструкції. При муковісцидозі використовуємо і також можемо використовувати і при бронхіальній астмі, але там теж є свої прилади, називаються спейсери, але є можливість використання небулайзерної терапії. Не можна заливати в небулайзери розчини, які не призначені для небулайзерної терапії. Не можна декасани, фізрозчини, тому що ми шкодимо навпаки людині при відсутності патології дихальної системи, інгаляції не потрібно ніколи. А як же допомогти крихітці, коли вона кашляє? Адже це суттєво заважає, причому в більшості випадків не самому хворому, а збентеженій мамі. Гарно кашляє не той, хто лежить, а той, хто скаче. Тому дітям, які кашляють, особливо кашель продуктивний, з великою кількістю мокроти, їм не можна лежати. Навпаки, стимулювати фізичні вправи, дихальну гімнастику робити, дути через трубочку воду, надувати шарики, дути мильні кульки. Це потрібно для того, щоб дитина стимулювала кашльовий поштовх і тим самим викашлювала всю мокроту, яка збирається в дихальних шляхах. Які ще існують дієві методи, аби полегшити стан дитини при кашлі? Щоб діти гарно прокашлювалися, їм потрібно нагадувати: покашляй. Бігаємо за дитиною і постійно пропонуємо пити. Треба пити багато теплого. Це може бути і вода, і чаю, звари, компот, багато рідини, так, щоб кожні 2-3 годинки у нас сечовипускання було. Тоді ми достатньо поїмо. Коли стан дитинки дозволяє, по самопочуттю, звичайно, проводити часу більше на свіжому повітрі. Гуляти до парку, річки. Не треба дитинку кутати, тепло вдягати, щоб вона не змокріла. А також не забуваємо про туалет носу. Для цього можна використовувати розчин для зволоження носиків. Які є стани, що потребують негайного звернення до лікаря? Це лихоманка у немовлят віком молодше 6 місяців. Взагалі у дітей гарячка вище 38,8 градусів Цельсія. Це ціаноз носогубного трикутника, утруднене дихання, яке супроводжується роздуванням ніздрів, хрипом, відмова від їжі та пиття. І якщо є наявні ознаки зневоднення, це зменшення сечовиділення, надмірне розатування, сонливість, стійкий вушний біль, тривалість кашлю більш ніж 3 тижні вже потрібно також звернутися до лікаря, і погіршення самопочуття дитинки, особливо коли було покращення і потім настає знову погіршення стану. Це говорить про те, що приєднується вже ускладнення у вигляді бактеріальної інфекції. Про кашель можна говорити довго, але головне не припускатися основних помилок в його лікуванні. Які існують побутові заходи, які допомагають полегшити кашель? Обов'язково йти до лікаря і не бійтеся кашлю, бійтеся неадекватного лікування. Обов'язково треба придбати гігрометр, термометр для
для того, щоб в кімнаті постійну температуру налагодити 19-20 градусів та вологість 50-70%. Також прибрати всі килими, м'які іграшки, купити або достати з кладовки швабру та ганчірку, зробити вологе прибирання двічі на день. Для миття використовувати тільки чисту воду, без миючих засобів. Не забувати також вологою серветкою протирати пилюку. Надзвичайно важливо при тривалому сухому кашлі у дитини не займатися самолікуванням, оскільки у дитини може виникнути алергічна реакція, наприклад, на відвари трав чи мед. І це лише спровокує нові нападки сухого кашлю. При виникненні у вашої дитини тривалого сухого кашлю звертайтесь до найкращих педіатрів та терапевтів. Вони точно знають, як допомогти вам і вашій дитині. Весна – це час, коли, звичайно, треба проводити більше часу на свіжому повітрі, але не треба забувати, що ця погода дуже мінлива і, звичайно, у нас якраз такий час для захворювань саме на ГРВІ, тому треба бути обачним, не треба поспішати роздягатися. Тому я бажаю всім здоров'я, бережіть себе і слідкуйте за своїм самопочуттям. Продовжуємо говорити про застуду у дітей. Для відновлення організму слід підтримувати його легким дієтичним харчуванням і вітамінами. Їжа в цей період повинна містити більше вуглеводів і менше білків і жирів. Можна приймати полівітаміни та пити соки, ягідні морси, чай і компоти. Для полегшення стану застосовуються такі народні засоби, як полоскання горла, промивання носа. У боротьбі із закладенням носа і нежиттю рекомендується використовувати антигістамінні препарати, які допоможуть зняти набряклість. Наступна порада, як впоратися з ознобом і лихоманкою дитини, допоможе парацетамол з обов'язковим дотриманням вікової дози. Існують різні його форми і для дітей більше підійде солодка суспензія з фруктовим ароматом. Парацетамол можна лікувати і дітей до року. Якщо у дитини температура, це означає, що організм бореться з інфекцією. При високій температурі у дитини з'являється лихоманка, але водночас і пригнічується життєдіяльність збудників застуди. Крім того, жарознижуючі засоби можуть викликати побічні ефекти – алергію, дисбактеріоз, виразку, ураження нирок, пригнічення імунітету. Високу температуру у дитини від 38 і вище можна збивати, вдаючись до фізичних методів охолодження. Це можуть бути повітряні ванни, примочки мокрою серветкою на лоб і пахви, обтирання оцтовим розчином долонь і ступень, знову ж таки багато пити. А ось застосовувати антибіотики для лікування застуди якнайчастіше має вірусну природу не слід. Тим більше антибіотики не рекомендуються при температурі нижче за 38. Найкращий засіб не захворіти на застуду – це своєчасно проводити профілактичні заходи. В моменти частих спалахів захворювань і епідемій не відвідувати місця великого скупчення людей. Якщо цього не можна уникнути, слід використовувати спеціальні захисні маски. При найменших ознаках у дитини ГРВІ краще залишити її вдома, а не відправляти в школу або дитячий садочок. І пам'ятайте, дорогі батьки, важливо постійно займатися зміцненням імунітету дитини. Загартування, спортивні заняття і фізкультура, повноцінний сон і відпочинок, прогулянки на свіжому повітрі, вдягання по погоді та регулярне провітрювання кімнати. Також збалансоване харчування і вітаміни, достатнє пиття. Ось перелік тих засобів, які в рази зменшать ризик підхопити простуду для дитини і для дорослих. На сьогодні це все. З вами була програма «Доньки матері». Бережіть здоров'я ваших дітей та хай щастить!